Делаем сегодня сэндвич по-домашньому. Начнем с того, що будемо соус розливати і пропитувати половинки. Соус для майонезний бургер. Соус. Тепер другу половинку уже чуть менше. Що мені не хватає, то чуть менше. Тепер ложимо сир. Внизу поменше сиру. Потім ми ложимо котлету. Мама. Вже ложимо, як ложимо. Вот так. Там посередині должно бути. А, ну давай, ложимо вже. Ложимо котлету. Тепер це все заправляємо уже кетчупом, це вже по желанню. Треба було раніше відкривати кетчуп, це я знаю точно. Зараз відкриваю. Кетчуп відкрився, виливаємо чуть-чуть кетчупа. Чуть-чуть це в моєму смислі, це багато. Добавляємо листки капусти. О, давай на цю половинку, ну, помідор, огірок, положимо цибульку, а в тому так накриємо. Ну, ладно. Вообще, нет. Ну, да, вот так. Хорошо, что оно будет без звука. Все видео. Надеюсь. Помидор, цибулька. Это такая маленькая из-за того. Так получается. Так. Тут проблема. Надо было сыр положить. Мама за кадром смеется. И ложим другую половинку.